В Україні триває процес імунізації бустерними дозами вакцини. Їх рекомендують для всіх категорій населення, які попередньо щепилися двома дозами. І після другої пройшло щонайменше 6 місяців. Міністерство рекомендувало вводити бустерну дозу всім бажаючим. Отже, станом на сьогодні будь-яка людина віком старше 18 років може записатися на вакцинацію, на введення бустерної дози в свого сімейного лікаря або звернувшися в центр вакцинації населення. При введенні бустерної дози перевагу віддають вакцинам Moderna і Pfizer, це РНК-ова платформа. Зокрема, стосується це тих пацієнтів, котрі отримали першу-другу дозу коронаваку. Доведено, що після двох доз коронаваку ефективність на рівні 88-90%, після третьої дози Pfizer ефективність збільшується на 92-95%. Бустерне щеплення або ревакцинація – це не якась інновація саме в контексті коронавірусу. Деякі щеплення, які ви отримували ще в дитинстві, потребують бустеру. Наприклад, щеплення проти дифтерії чи правця. Тож проводити ревакцинацію від COVID-19 теж варто. 3627 закарпатців скористалися своїм правом на бустерну дозу. Звичайно, що це насамперед були медичні працівники і працівники закритих закладів, але хочу зазначити, що більше 1200 доз введено пацієнтам з вікової категорії 60 років плюс. Тобто наразі бачимо свідомість даної вікової групи. Крім того, 1000 доз введено пацієнтам від 18 до 59 років, котрі не входять в пріоритетні групи, так що бустерна доза користується попитом у населення. Бустерну дозу рекомендовано вводити у період від 6 до 9 місяців із дати отримання другого щеплення проти COVID-19. Оптимальний інтервал 6-9 місяців, але якщо людина бажає вакцинуватися, якщо пройшло більше ніж 9 місяців, вона спокійно може це зробити, тобто є обмеження по скороченню інтервалу. Але в інших країнах світу інтервал для введення бустерної дози, він є трошки скорочений, ніж у нас, тобто ми можемо очікувати на перегляд цих рекомендацій з боку Міністерства охорони здоров'я. Тобто через 6 місяців після того, як людина отримала другу дозу дводозної вакцини або дозу Дженсона, вона може спокійно робити собі бустеризацію. Вікторія Тимчик також наголошує на тому, що кількість випадків госпіталізації вакцинованих у нашій області вкрай мало. Загальна завантаженість ліжок у лікарні на рівні 45%. Також додає, що кожен свідомий закарпатець має подбати не тільки про бустеризацію, а й у цілому про введення перших доз вакцин.